Зверху сільська садиба, під нею справжній бункер. Для кожного туриста, хто цікавиться історією, пані Ірина готова провести міні-екскурсію та розповісти, частину якого військового об'єкта колись були ці приміщення. Це наш бункер, він збудований в 36-му році австро-угорцями, і тут був телефонний вузол. Наші тунелі, всі по яким проходили поїзди, і цей міст, він був замінований. І цей бункер відповідав за непрохід диверсійних груп на територію, сюди на територію. В разі того, якщо вони були б прийшли, то були б зірвані всі тунелі. Оборонна лінія, що створювалася угорськими військами в Східних Карпатах в часи Другої світової, простягалася майже на 600 кілометрів. Вона не була суцільною і складалася з окремих вузлів оборони. Тут був бункер, але в 44-му році, коли австрійці, австро-угорці підписали мирну угоду з радянською армією, то вся лінія Арпада була здана без бою. Тому залишалися ці бункери, але зараз їх з 100 бункерів залишилося буквально 5-6, які можна ще подивитися, які доведені до ладу, які не зруйновані зовсім. І тоді оцей бункер у нас серед цих 5 бункерів, які ще існують. Після війни землі були розпайовані, на цьому місці збудували будинок, а вже колишній бункер використовували як погреб, де тримали овочі. І лише 10 років тому новий власник вирішив відкрити тут сільську садибу та спробував зацікавити відпочивальників історичним минулим краю. Це карта лінії Арпада, яка проходила тут у нас на Закарпатті. І тут розміщені всі села до мельчайших таких подробностей, де, коли воно і що було. То зараз не на будь-якій карті можна знайти те село, де проходила ця лінія Арпада. Найбільше туристів сюди приїжджали за кордону, розповідає пані Ірина. Однак через карантин іноземців зараз немає. Взагалі-то багато іноземних туристів їдуть. Дуже багато їде в цих мадяр. Вони тут у нас історик такий є, який нам книгу свою залишив. І тут як історична пам'ятка, і він дуже багато туристів привозить. І з Данії, і французи були, американці, і англічани були. Дуже багато у нас туристів за кордону, тому що вони дуже цікавляться історією. Чехи, до чехів дуже багато приїжджають, розвідувальні ці групи. Цей рік карантин, і іноземних гостей майже немає. Жінка каже, вже стало традицією, що кожен турист залишає такий собі автограф. Ми дозволили писати на стінах, і це вже як наша візитна карта нашого готелю. І тому всі знаходять десь якесь місце, яке ще залишилося, ми його не фарбуємо, і кожен там уже десь намагається десь вкласти свою частинку в ці надписи. Та за цей рік через малосніжну зиму та поширення коронавірусу влітку нових автографів майже не додалося. Однак сподіваються, наступного року ситуація зміниться, і відпочивальники знову будуть сюди їхати і відкривати для себе Закарпаття.